ймовірні загрози інфекційних захворювань та етапи їх запобігання внаслідок руйнування ГЕС, поговоримо з заступником міністра охорони здоров'я України і головним державним санітарним лікарем Ігорем Кузіним. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Так, Олег, вітаю. Одразу запитання, які інфекції з цього страшного переліку, де є і тиф, і холера через забруднену воду, мають найбільші шанси виникнути? І от які конкретні маєте поради для людей, наприклад, чи можуть жителі регіонів, які постраждали, якимось чином самостійно в побуті знезаражувати воду або якимось іншим чином рятувати себе? Так, в цілому, насправді, коли ми кажемо про подібні ситуації, то дійсно маємо звертати увагу на такі інфекції, які загалом називаються гострі кишкові інфекції. І в переважній більшості мова йде про дизентерію, мова йде про можливі випадки холери і точно також про загальну рамку саме гострих кишкових інфекцій, такі як стафілококові інфекції і інші. Основні поради, які можна зараз дати станом на сьогоднішній день, це, по суті, використовувати правила безпечного вживання води під час війни, під час будь-якої надзвичайної ситуації. І вони складаються з наступних рекомендацій. Якщо є доступ до бутильованої води, і якщо можливо її використовувати, то їй треба віддавати перевагу. Треба забезпечувати фільтрування води там, де це можливо, якщо вода є каламутна або брудна. Точно також треба використовувати таблетки для знезараження питної води, якщо ви використовуєте воду з неперевірених джерел або з якихось місць загального користування. І станом на зараз в Херсонській області біля 600 тисяч таблеток для знезараження води є для видачі цивільному населенню. Також воду треба зберігати в чистій тарі, в закритій тарі, якщо ви її отримали через пункти водороздачі. І останнє – це кожен ковток води або кожна порція води, яка має вживатися, її треба перевіряти на хоча б візуальні ознаки, на каламутність або брудність перед тим, як вона вживається. Ці прості заходи безпечного вживання води допоможуть все ж таки мінімізувати ризики інфікування і поширення гострих кишкових інфекцій. А от дозвольте поточнити, ви говорили про знезараження. Чи буде якесь додаткове централізоване знезараження, фільтрація питної води, чи усім цим мають просто займатися вже люди самі? Станом на зараз по території, які стосуються саме Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій областях, посилено контроль за питною водою. І станом на сьогоднішній ранок ми не спостерігаємо якихось відхилень по централізованій подачі питної води. Але разом з тим ми розуміємо, що певна частина населення буде користуватися криницями, свердловинами і усім іншим. Для таких верств населення буде забезпечено роздачу бактеріцидних таблеток для очищення води, які можна буде використовувати. Тому, по суті, алгоритм буде такий. Ви починали з переліку небезпечних захворювань. Чи готується зараз паралельно все ж таки система охорони здоров'я до додаткових інфекційних викликів, якщо все-таки знезараження, людська пильність повністю не зможуть нівелювати вплив? Чи вистачить медикаментів, місць у шпиталях, фахівців? Так, абсолютно. Я би хотів нагадати, що з 1 червня кожного року в Україні починається посилений раунд епідеміологічного моніторингу по відношенню до холери. І, відповідно, області вже почали моніторингові дослідження. В нас є зараз необхідні резерви для того, щоб надавати медичну допомогу у випадку появи випадків холери. І за рахунок Всесвітньої організації охорони здоров'я такі резерви сформовані. Точно також на рівні областей, принаймні ті, які мають підтоплені території, зараз формуються додаткові запаси антибіотиків і сорбентів для лікування саме гострих кишкових інфекцій. І точно також в нас є щонайменше 190 закладів охорони здоров'я, які мають надавати медичну допомогу під час виникнення надзвичайних ситуацій. Ці заклади охорони здоров'я перебувають в режимі підвищеної готовності і мають щонайменше 80% зараз вільних ліжок, які можна буде використати для екстреної госпіталізації таких пацієнтів. І ще тоді теж маленьке уточнення. Чи працюють зараз усі заклади охорони здоров'я, зокрема, на тих територіях, які зазнають затоплення, в тому таки Херсоні, в його районах, де вода піднімається?
Да, стосовно Херсонської, то зараз заклади охорони здоров'я Херсонської області вони не підтоплені. Ми дійсно розуміємо, що ті пацієнти, які перебували в закладах охорони здоров'я, максимально наближені до підтоплених областей, вони були переміщені вже в інші заклади охорони здоров'я. Працює щонайменше 25 бригад екстреної медичної допомоги, точно також бригади Червоного Хреста і лікарні. На рівні міста Херсона вони продовжують свою роботу. Єдине, напевно, ризикований зараз для нас є саме заклад охорони здоров'я, це онкологічний центр, існує загроза підтоплення, тому зараз вирішується питання щодо потенційної евакуації пацієнтів, але це рішення буде прийматися ситуативно в залежності від саме розвитку ситуації. Дякую вам за усі роз'яснення. Ігор Кузін, головний державний санітарний лікар, був на зв'язку зі студією ТСН про ризики для здоров'я українців через підрив на Каховський ГЕС, який влаштували росіяни. І далі ще про порятунок жителів Херсонщини. Волонтери з усієї